Петро Козланюк Мандрівники Спасенні Ліки. Наступного дня вранці Гриб і печериця поснідали щедро, і тоді прийшла до них санітарка з лікарні. Доктор просить вас до себе, сказала ввічливо. Потрудіться, будь ласка, зі мною до приймальні. Гриб і печериця пішли за санітаркою з тремтячими серцями. Вони пройшли довгий лабіринт коридорів, вийшли сходами на поверх і війшли в кінці до просторої докторської приймальні. Тут було все пофарбовано в лагідну білу фарбу, вздовж стін стояли засклені шафи з усякими слоїками, ретортами та блискучими інструментами. Звідусіль гостро пахло медикаментами. Лікар, старенький уже сивий дідусь, Сидів за столиком, а біля нього стояла Мурашка, як видно, асистентка, в білосніжному халаті та в окулярах. Вітаємо, вітаємо дорогих пацієнтів із такої далекої країни, піднявся їм доктор назустріч. Сідайте. Ми просили б вас, е шановний докторе, знітився якось з гриб капелюшник. Просили б. Знаємо, все знаємо, дорогий Грибе, заспокоїв його доктор, роздягніться, будь ласка. Гриб і печериця роздягнули стримтячи. Доктор уважно обстукав гриба і печерицю, і в кінці стріпнув пальцями і каже: «Еге, є, черв'ячки, так і чути, що є погані. І мене, докторе, ледве вимовила печериця. А є й у вас, хоч не такі ще великі, відповів доктор. Є, на жаль, треба знаєте операційку. На слово операція грибові душа впала в вп п'яти, а печериця враз пополотніла, як стіна, але їх заспокоїла мерщий мурашка. А ви, каже, не бійтесь, це не така то й страшна операція. В нас усе легко відбувається. Еге, в нас легко, не бійтесь, підбадьорив лікар. Проте гриб і печериця так і сікли зі страху зубами хто його знає. А доктор тим часом звелів приготувати операційну, і пацієнтів повели до неї. Тут їм дали напитися чогось, поклали на білий стіл, і далі вони нічого не пам'ятають прокинулись обоє аж на чистенькій постелі у лікарні. Приємно було потім згадати ці дні в лікарні. Любі мурашки санітарки дбали про них, як про рідних дітей. Вони годували їх, поїли всякими нектарами, читали їм казки історійки, щоб не скучали. Старенький доктор давав їм щодня якісь цілющі ліки, відвідувала частенько хворих і струнка асистентка з іншими молодими докторами. Приходили також відвідувати хворих і інші мурахи й мурашки з будинку. Час ішов хутко і хутко прибували сили недужим. Все йшло добре, і одного дня доктор сказав Ну, можете вставати, здорові. Моя вже, каже, лікарська совість, що до вас зовсім спокійна. Ох, цілителю наш, батьку наш рідний, схопилися оздоровлені з ліжок. Вони стали сердечно дякувати старенькому докторові й усім. Гриб від зворушення аж пустив сльозину, а печериця так і поцілувала старенького щиро. Та що ви? засоромився дідусь. Дайте спокій, це ж наш обов'язок помагати недужим. Ви такі добрі, що ми вам до смерті будемо вдячні, сказала печериця. Докторе любий, — заблагав нараз гриб капелюшник, порадьте щось і для наших нещасливих братів на затишній. І став розповідати із сумом про невідрадне життя гриб'яче на затишній поляні, а доктор почухався журно. Що ж я їм каже любі пораджу? Всім же операції я не можу, не в силі зробити, як знаєте. Порадьте щось хоч для малих, для нашої нещасної дітвори, докторе, добродію, заблагала й печериця всім серцем. Доктор задумався хвилиночку. Найважливіше в кожній хворобі це не тільки боротися з нею, а запобігти їй, щоб не розвинулась. Значить, не дати, щоб черв'яки грибам пхалися в тіло. Що ж ми маємо робити? спитали безпорадно гриб і печериця. Скажу вам от що, відповів доктор. Ходімо до прийомної, і я вам покажу рецепт для рятунку вашого роду. Вони пішли до прийомної. Доктор перш за все написав листа, а потім довгого рецепта. Він заліпив лист і рецепт у конверт, дав його грибові і каже Підете з цим листом до славної на весь ліс бджолиної аптеки медозільнику. Дайте його бджолячій матці, а вона вам зробить потрібні ліки. А де ж медозільник? запитав гриб поквапливо. Інформацію про все дадуть вам у черговій кімнаті, сказав доктор і тягнув далі. Так, значить, у медозільнику одержите ліки. Дідусь сердечно стиснув обом руки, побажав здоров'я і щасливої дальшої подорожі і пішов до лабораторії, а гриб і печериця зійшли донизу по інформацію щодо дальшої дороги. Внизу знайомий уже дідусь Мурах подивився на карту і дав їм докладні вказівки, куди йти до медозільника. Гриб і печериця хотіли вже було попрощатися з усіма, але гостинні, мурахи й мурашки сьогодні навіть і чути не хотіли про прощання. Навіть не думайте йти нині, сказала рішуче. як можна вийти сьогодні з лікарні і навіть не повеселитися з нами? Що ви? Увечері запрошена співачка комаха давала концерт, співала чудово. В антрактах грали комарі гучні марші, так що грибі печериця заночували ще цю ніч у мурашнику. Вранці наступного дня гостинні мурахи й мурашки напакували їм цілі торби всякого добра на дорогу і проводжали гостей аж ген-ген до темного лісу. Тут і попрощалися з жалем. Не згадуйте лихом, махали їм хустинками вічливо. Ще б вас, та лихом згадувати, кланялись далеко гриб з печерицею. Пішли. Буря. Наші мандрівники почували себе тепер, мов новонароджені, на серці в них було легко й радісно, тішив їх кожний кущик у лісі, кожна стеблинка і квітка, кожна комаха і пташка. Все було якесь нове в їх очах веселе, життєрадісне, а найбільше тішило їх те, що зможуть щасливіше життя принести на затишну поляну. Це було таке хвилююче, що капелюшник сказав замріяно. Знаєш, рябенька, мені аж серце вискакує з грудей, як подумаю. Ото, каже, буде радості на затишній, гото буде втіхи. Ах, аж тремтіла й печериця у мріях, коли б тільки скоріше до аптеки добитись та щасливо додому повернутися. Вони йшли знайомою доріжкою до потічка Золотого, бо добрячий мурах інформатор дав їм такі подорожні вказівки. Підете, сказав, мої любі до золотого потічка. І потім тримайтеся увесь час за водою. Потічок запровадить вас просто до темного бору. У цьому борі знайдете солом'яну хатину, а за цією хатиною і буде оселя медозільних з аптекою. До аптеки справить вас, каже, кожна бджола, як попрохаєте. Бджоли бо дуже ввічливі й гостинні до всіх людей добрих. А скільки днів доведеться нам іти до медозільника? питав гриб капелюшник. Днів? усміхнувся мурах добродушно. Зайдете й за один день, коли добре візьмете за пояс ноги. Отже, мандрівники поспішали. Докторський лист із рецептом у гриба за пазухою додавав подорожнім охоти, і вони йшли як на весілля. Печериця нагадувала раз у раз боязко грибові, щоб не загубив бува дорогого листа, але гриб часто хапався рукою за пазуху з листом і заспокоював печерицю. Проходячи повз цвіркунову хатину, гриб і печериця вгляділи купу замурзаної дітвори. Нечесані і в брудних сорочечках цвіркунята сиділи на сонячній призьбі і гралися сумно у камінчиком білим. А де батько, діти? спитав гриб зненацька. Збентежені цвірконята позривалися тікати мерщій, але так і застигли з переляку. Татко пішов десь хліба шукати, ледь вимовило по хвилині старшеньке. Ага, а мама не приходила до вас? спитала й печериця лагідно. Ні, відповіло найменше з пальчиком у носі. Наша мама покинула нас, каже татко, і утекла до якоїсь жука багатого. Ой, ти, ластів'ятко, моє нещасливе, приголубила його печериця. Ну, а ви їли щось нині, діти? Трошечки, відповіло старшеньке, насмілившись. Але татко казав, що принесе нам більше хліба, пахучих корінчиків. Грепі печериця розв'язали свої торби і залишили цілу скирту щедро обдарованих запасів з мурашника. Дітям аж оченята засвітилися з радості. Ой, скільки гостинців. скрикнули хором. Їжте на здоров'я, діти. Передайте привіт від нас своєму таткові, сказав задоволено гриб капелюшник. Скажіть, що це від дядька грибає тітки печериці, нічліжників!» Татко вже знатиме, додала й рябенька. Гриб і печериця зав'язали весело свої легкі вже торби й пішли далі в дорогу. Ішли йшли вниз понад берегом потічка. Сонце підбилось уже височенько і пекло, мов із печі, зелені трави в'яли охляло, квіти томливо мружили свої очі від сліпучого жару, спека аж танцювала в очах мерехтінням. Одне добре, що з води дихав раз у раз легкий оживляючий холодок та відсвіжував подорожніх. Навіть чудесно було йти понад потоком. Срібна вода дзюрчала раз у раз веселенько, така чиста, гладенька й лагідна. Аж тягнуло пірнути стрімголов у безодню і зацвісти кущиком у цій синяві. А всюди по зеленій осоці барвисто мерехтіли панни русалки своїми крильцями, і синіми, і зеленими, і блакитними, і стріблястими, і темно жовтими, і такими золотистими, як сонце. Мерехтливі барви райдушно переливалися в сонці і, здавалось, ніжною арфою грали. Мандрівники йшли далі. Іноді потічок крутився змійкою хитрою, і їм аж смішно було так іти за ним у петельку. Часто густо видивлялась на них бульката жаба на березі, і миттю стрім голову падала в воду незграбно, де не де хвацько підскакувала срібна рибка, немов чванилася своєю спритністю, а всюди, на глибшому човгали мовчки по плесу водяні павуки, мов ті завзяті школярі на льоду. А подорожні йшли і йшли без спочинку. Цілий день спека стояла така, що й не хотілося їсти. А втім, вранці їх так почастували в мурашнику, що вони і не відчували голоду. Тільки геть аж надвечір спека охолола трохи. Охлялі трави піднялися з утоми, квіти ожили, цвіркуни комахи заскрикотали сквапливо, і тоді показався мандрівникам удалині. Синьою стіною темний бір. Підбадьорені гриб і печериця поспішили до бору, але раптом із за лісу виповзла чорна хмара і швидко почала рости, мов на дріжджах. З цієї хмари вирвались грізні бовдури і миттю погнались на небо загонами. Синє небо враз, наче затягнулося жовтою мрякою. Померкло і велике сонце над заходом. А хмара німо росла і більшала. Ой, видно, на бурю збирається, сказала печериця тривожно. Еге, відповів Гриб, хукнувши з духоти. Ходімо скоріш до лісу. В парковому повітрі стояла зловісна тиша. Свіркуни й комахи раптом замовкли, все навкруги принишкло, іначе заперло боязко віддих у грудях. Тільки шибали прудкі ластівки. Різко виблискували білим на синяві та плюскала густо риба в потоці. Раптом бліде сонце пірнуло з головою в сірий вал хмари над заходом, і насторожений світ, мов заплющив очі в тривозі. Десь ген за лісом загуркотіло глухо, тривожно, в сірих сутінках різко замиготіли блискавки. Я чогось боюсь, дядьку, затремтіла печериця боязко. Чуєте, як гуркотить страшно. Біжімо скоріше у ліс, зловив гриб печерицю за руку. Біжімо мерщі!» мерщій. Вони побігли щодуху, а гуркіт щораз більшав і наближався невмолимо. В небі щось безперестанно клекотіло, варилось, місця собі не знаходило. Як забігли вже в ліс, цілий світ перерізала сліпуча блискавка і тріснув оглушливий грім. Ледь живі від переляку мандрівники впали під дуба, а цілий світ став на герць з якоюсь лютою силою і тільки скакали іскри від страшливих ударів і реву. Все навкруги ляскотіло, тріщало, ревло і зойкало несамовито. Буря з громами і блискавками ламала ліс, а дощ лився цебрами холодними. Згодом буря покотилася в але дощ не переставав падати густо. Мокрі і втомлені, мандрівники мусили десь собі затишнішого нічлігу шукати. Вони побігли на вмання у пітьму, може, густі кущі десь знайдуться, але кущів ніде не було, бо в ванів тільки густий ліс кронами. Втім, угледіли вони сірі обриси якоїсь хатки під деревами. Обоє з надією побрели до неї. І опинилися під затишною стріхою на сухому. Хух. хукнув Гриб задоволено. Оце так погода. Еге, ну, а лист не загубився, бува, похопилася печериця. Ні, є. пощупався Гриб за пазуху. Той гаразд, відітхнула печериця. Добре, дядьку, що хоч гарний нічліг знайшли ми під таку сльоту, от лє. Ми таки щасливі, рябенька. Стріпав гриб задоволено капелюх від дощу. Дощ ішов хлюпотінням холодним, але під хатиною було сухо, затишно. Гриб і печериця посідали на теплу траву і розв'язали свої торби мандрівні. Аж тепер вони почули, які обоє зморені і голодні з дороги. Повечерявши смачно, вони вмостились на нічліг і зогрілися в затишку. Тепло і втома зробили своє. Вони і не щулиць, як міцно заснули. А дощ лив і лив у пітьмі. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!